Пане Анатолію, ну давайте з вами пройдемося так, знаєте, по мапі. Якщо можна зараз, будь ласка, режисери, виведіть нам мапу України, щоб ми бачили зараз якраз мапу окупованих територій і ту територію, яка є підконтрольною нам. Почнемо ми, давайте, з Луганщини, адже звідти маємо звістку від Сергія Гайдая, що він наголосив, друга армія світу вже в лапках. Декілька разів вже бігла з Білогорівки. Як ми бачимо, зараз Білогорівка є дуже важливим населеним пунктом, де стримують атаки загарбників наших Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок, чому він такий важливий? Чому він важливий? Тут все дуже просто. Якщо згадати 3 липня, маю на увазі, то 3 липня Шойгу оголосив на весь світ, тому що це транслювалося дуже помпезно, що російська армія, як ви кажете, друга армія світу, взяла врешті, це уявіть, 5-й місяць, і от вони помпезно докладують, що вони взяли ЛНР, тобто в Луганській області. Але виявилось так, що вони знову збрехали. Чому? Тому що та ж сама Білогорівка, вона досі перебуває то під нашим, то вони там щось намагаються її взяти, ми відбиваємо, вона знов під нашим контролем. Тобто вона, можна сказати, іноді переходить із рук в руки, але фактично вона не є їхньою. І Білогорівка – це не єдине місто, яке до сих пір не є їхнім. Тобто вони Луганську область на сьогодні, 12 число, нагадаю, це вже другий тиждень пішов, вони не можуть взяти. Чому, ви кажете, вона така є важлива? Вона важлива тільки тому, що це наша земля. І якщо ми віддали їм Лисичанськ, то це не значить, що ми його віддали, тому що він нам був не потрібний. Ми його віддали тільки для того, щоб уникнути оточення наших хлопців, і ми вийшли. Але Білогорівки, допустимо, такої ситуації з оточенням вже нема, і ми її абсолютно не збираємося віддавати за просто так. Любе місто ми обороняємо до самого, знаєте, кінця, і вже коли просто немає сенсу там його втримувати, тільки тоді відходимо. Це відбувається хоча б для того, щоб максимально нанести втрати противнику. І в даному разі це ж саме ми бачимо в Білогорівці. Але якщо так вже піти далі, то що саме цікаве, що хоча Луганські і Донецькі напрямки для них зараз являються основними, і вони фактично, воюючи за Білогорівку, хочуть закрити оцю тему з Шойгу, який розказав ще більше тижня назад, що Луганська область вже під їх контролем. А Донецька для них дуже важлива як наступна. Чому? Тому що знов-таки вони ж були з самого початку заявили, що вони одна із головних цілей цієї операції – це вийти на межі двох областей – Луганської і Донецької. Поки що ми бачимо, у них фактично із Луганської нічого не виходить. Але саме цікаве, от, за ніч відбулося на Херсонщині. Якщо не заперечуєте, то я легенько перейду туди. Якщо можна трохи пізніше, мені ще цікаво дізнатися от з приводу можливого форсування напрямку Ізюму. Харківська область зараз також перебуває під постійними обстрілами, як зазначають там міські голови, керівники, кажуть, що росіяни зі свого тилу постійно атакують харківський напрямок. Чи є загроза з тієї сторони, що загарбник буде йти на Ізюм? Справа тим, що вони, да, вони зараз активізувалися на харківському напрямку, але справа тим, що саме в Харків дуже потужно підготовлений до оборони, і це, ну, настільки важкий для них об'єкт, що я на сьогодні не бачу загрози, про яку ви кажете. Mm-hmm. То, що вони хочуть це зробити, це, ну, знаєте, бажання ворога, це його бажання, не більше того. І наскільки в них це все вийде, це залежить виключно від наших спроможностей йому протистояти. На цьому напрямку я бачу дуже потужні спроможності, і я думаю, що там у нас все вийде, і цим самим ми його бажання поламаємо, і в нього нічого не вийде. Я мав запитатися, бо дуже багато запитань від наших глядачів з приводу харківського напрямку. Хвилюються люди, що їм робити, бо багато хто навіть повернувся до Харкова, незважаючи на всі обставини, які відбуваються у місті. Добре, якщо ви наполягаєте, давайте підемо на південь, бо там в нас є чимало і хороших звісток, я так розумію. Так, так.
Справа в тім, що, бачите, виходить, вночі десь приблизно там в четвертій годині пролунали дуже потужні вибухи по Миколаєву і в тому ж самому Харкові були, про що ми тільки що казали, але вернемося до Миколаєва. Завжди от в людей виникає питання, а чому вони настільки потужно бомблять цивільну інфраструктуру. Тобто люди просто не можуть зрозуміти цієї логіки. А ви знаєте, логіка якась є, от, допустимо, чому сьогодні так пройшлись по Миколаєву. А виявляється, буквально напередодні українські штурмовики, і це теж дуже важлива ситуація, чому? Тому що українські ЗСУ останній час дуже активно почали використовувати авіацію. Сам по собі цей факт дуже значущий. Чому? Тому що він говорить про багато чого. Він говорить про те, що наша авіація навчилася працювати в умовах потужної ПВО Росії, перше. Він говорить про те, що ми навчилися знищувати це ПВО і робити собі коридори, тому що в будь-якому випадку не зайде літак, якщо там ПВО не знищено. І саме головне, російські літаки зараз не літають і вони не є загрозою для наших літаків. А це тільки тому, що наше ПВО почало працювати фактично на голову вище російського і почало знищувати російські літаки навіть краще, ніж російське ПВО, яке в рази переважає наше, знищує наші літаки. Це є така невеличка ремарка. А тепер от вернусь все-таки до Миколаївщі. Оказується, наші штурмовики завдали дуже потужного удару по складам боєприпасів саме на Миколаївщі, в районі там Снігурівки і Любимівки. А гелікоптери, це армійська авіація, вони завдали удар по опорному пункту в районі Правдиного. Це все Миколаївщина. І отут Миколаївщина зразу ж піддається потужному удару. Тобто ми б'ємо по їх військових об'єктах, ми знищуємо їхні опорні пункти, склади, а вони нищать наші города. Тому що, от, знаєте, ця злоба така, от, коли людина просто не може нічого зробити, ніяк відповісти. І вона, от, виходить, нічого іншого не знаходить, як, грубо говорити, вдарити беззахисне. Вдарити по беззахисному населенню, а потім розказувати на весь світ, зокрема Путін казав, що ми ніколи не б'ємо по цивільній інфраструктурі. Пане Анатолію, ну це ж окрім залякування українців, це ж і також, напевно, є підтвердженням того, що у них вже і розвідка, ну так собі на півдні працює. Ви знаєте, окрім залякування українців, безумовно, там не тільки розвідка погано працює, там же ж і відсутня абсолютно високоточна зброя. Тобто, якщо навіть розвідка їм дасть якісь дані, що в такому-то будинку, там, не знаю, знаходиться підрозділ ТРО, допустимо, він же ж теж там може запросто там знаходитися, не можна зі щитов, скажімо так, знімати. Але замість цього будинку вони попадають на 200-300 метрів ліворуч-праворуч, і це виходить абсолютно цивільна інфраструктура, і потім вони ніяким чином не можуть оправдати це. Вони кажуть, да, ми били типу того по воєнному об'єкту. Ну, звісно, цілились того по воєнному, або, скажімо так, по об'єкту, де були і воєнні, і цивільні. Хай так. Ну ви ж попадаєте виключно по цивільному об'єкту, і в цьому ніякого виправдання вам немає. От. І повернуся до Нової Каховки, це вже Херсонщина, там рядом. Увечері було знищені черговий склад боєприпасів, а це знов-таки для нас дуже важливо. Я от хотів запитатися, і там такий там був, знаєте, дуже дивний гриб піднявся від цього вибуху. Що це вибухнуло? Ну там заявляли решиться, що це селітра, ну це нісенітниця взагалі якась. Що це могло бути? Що це за боєприпаси? Ми так розуміємо, потрапили саме у склад боєприпасів. Що так сильно вибухнуло, як на вашу думку? Я вам точно не скажу, чому, тому що фактично ви ж теж маєте зрозуміти, що ці боєприпаси, вони абсолютно до різних систем. Там може бути навіть ці от системи, якими вони дуже хваляться, це от Буратіно. Mm-hmm. І там вже зовсім інша начинка. І фактично, ну що там могло вибухнути, важко сказати. Для нас важливо, що просто там вибухають потужні боєприпаси, якими вони знищують. От саме зараз от нам показують цей момент вибуху. Бачу. От саме зараз. І мені здалося, що це навіть можливо фосфорні снаряди. Що? Мені здалося, що можливо це навіть такі фосфорні снаряди почали взриватися.
Що хочеш, може бути, я ще раз кажу. Тому що ви ж бачите, вони абсолютно весь арсенал використовують, і форсусний, і ці величні. І тому там, що хочеш, може бути. Тому тут немає смисла якось, знаєте, розраховувати, що ж там було. Головне, що воно вибухнуло. У цьому є, скажімо так, для нас саме головне. І ще, от, якщо вернутися до Херсонщини, ще один буквально штрих. Була інформація, що там вивезли 6 рефрижераторів з тілами рашистів, що говорить про те, що крім вибуху боєприпасів, знову таки було влучення в ППД якоїсь військової частини. І це дуже важливо. Чому? Тому що якщо брати перехоплення, яке відбулося, то там один із окупантів в розмові зі своїм товаришем розповідав, що Збройні сили України знищили, як він сказав, найголовніше командування. Це трошечки така дурнувата, неграмотна фраза солдатіка, але понятно, що там було влучено іменно в пункт управління дуже високого рівня. От. І також він розповідав, до речі, про неналежне зберігання боєприпасів, що призвело до повного знищення боєкомплекту. Тобто це от є от підтвердження, яке отримала розвідка, що влучили туди, куди треба. А так як вони насправді зараз звозять і кидаються аби десь і аби як, чому? Тому що ви ж бачите, ці склади нищуться буквально кожен день, а вони мають їх поповнювати. І вони не можуть зараз просто фізично зробити якісь обвалування, хоча б такі, от як воно має бути на складах, щоб якимось чином захистити їх. Вони просто привозять в якийсь будинок, який знаходять в велике складське приміщення, і там починають все згружати. Туди прилітає Хаммерс, і його немає всього. Тому ми на правильному шляху, чому я кажу, тому що перевага в артилерії в них лишається дуже потужно, це 10-15 разів не менше. І якщо ми зараз знищимо просто всі ці склади, чи максимально їх більшість, то вони просто залишаться без боєприпасів, і вони не зможуть використовувати перевагу своєї артилерії, що дасть нам знову перейти в той контрнаступ, про який ми вже дуже довго говоримо. І вони фактично цього вже бояться. Чому? Тому що є інформація, що на Херсонщині вони вже починають готуватися до цього контрнаступу і переміщають свої такі пункти управління і логістичні пункти подальше всередину, вглуб території, щоб убезпечити їх від наших ударів. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Анатолію. Ще будемо з вами обов'язково вмикатися. Анатолій Кравчук, військовий експерт.